Італійська національна жандармерія Карабінери розпочала експлуатацію свого нового гелікоптера а 19 кс У 2022 році компанія Леонардо уклала контракт з карабінерами на постачання 21-моторних гелікоптерів А119КС. Збірка гелікоптерів відбувається на заводі у Варджаті, а постачання заплановано на період з 2023 по 2026 рік. Угода також включає повний пакет логістично-технічної підтримки та навчання льотчиків та техніків. Це постачання дозволить карабінерам забезпечити більшу і кращу безпеку громадян завдяки здатності контролювати територію з повітря. Гелікоптери також використовуватимуться для охорони навколишнього середовища та проведення рятувальних операцій. А 19 KX має особливі характеристики та відповідає високим стандартам сертифікації і військової кваліфікації, що дозволяє ефективно та безпечно виконувати завдання навіть в умовах міського середовища. Гелікоптери обладнані сучасною технікою, включаючи цифрову авіоніку Garmin g 1000 тисячанцай, електрооптичні системи, евакуаційну лебідку, систему для транспортування води при гасінні пожеж, а також систему зв'язку. Основні характеристики а 119 KX Крейсерська швидкість 235 км на годину. Максимальна висота польоту 4560 метри. Максимальна злітна вага 3150 кг. Дальність польоту 955 км. Максимальна кількість пасажирів 7. Цей модельний ряд гелікоптерів визначається просторою кабіною та великим багажним відділенням.